А це відео, друзі, розпочинається, як бачите, не з гарних краєвидів. Тільки ми виїхали в каденцію, одразу у Франції розпочалися протести фермерів. А хто дивиться мої відеовлоги, ви знаєте, що найбільше ми їздимо саме Францією. І як бачите, фермери на тракторах блокують рух на автомагістралях, підпалюють круги. Ну і думаю, багато хто з вас бачив дуже популярне відео, як фермери закидають багном одну із французьких мерій. Ну а це перший відеовлог наш в цій каденції. А це, друзі, коротко про те, чому я люблю Францію. Січень місяць, 16 градусів. І наша перша розгрузочка на лазурному узбережжі Франції. Коля, ну ти що? Тобі не можна. Ти що, не розумієш? Коль, ну ти вже як кругляшка. Перестань оце їсти стільки вуглеводів. Ти подивись на себе, як ти виглядаєш. Вон я вам покажу Колю. Ужас! Так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки кілограмів Колі потрібно скинути. Дякуємо нашому підписнику, що він порадив нам. Коля скоро приїде в Люблін і піде в спортзал. Знаходимося ми недалеко Сан-Тропе. Розгрузка в нас була Сан-Тропе. Десь там трішки я міста зняла, але небагато. Ти дуже гарно дивишся на фоні цих гір. Що ти там їсиш? Покажи. Покажи, бабітка. Вже з'їв. От, а що п'єш? П'є, бачите, Коля такий чайок. Друге печиво. Коля, перестань. Боже, ну точно буде вже кругляшка. Що ти розказуєш? Покажи печення, як всередині виглядає. Ой, це капець, яке хімічне. Це дуже хімічне печиво. Я знаю, чого люди пишуть, щоб ти похудав. Знаєш чого? Бо я тебе в кожному відео знімаю, як ти щось їсиш. Але зрозумійте, це єдині моменти, от коли я знімаю, тоді Коля їсть, більше він і не їсть. А оскільки я знову цього разу виїхала з Колю в каденцію, це означає, що продовження відеовлогів буде. Тому, друзі, для того, щоб в мене не пропадала мотивація знімати для вас відео, не забувайте підписатися на канал та натискати на вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Переїжджаємо в Францію? Так, добре, значить ми плануємо в майбутньому. Ну так, да, ми останні роки тут живемо, ми в майбутньому плануємо сюди переїхати. Я її просто обожнюю. Ну, вже не знаю, як Коля, Колі приходиться, так? Да? Ну, Коля, він дуже любить вирощувати лимони, кактуси, дерева, він взагалі це любить. Так що йому ця країна також відповідає. А після нашої першої розгрузки в Сан-Тропе довго нам не довелося чекати. Але ми встигли, як бачите, навіть з'їхати на паркінг, попити каву, поснідати. І далі їдемо на загрузку недалеко Ніци. Не думала, що колись це скажу, але, на жаль, розгрузка в нас буде в Римі. Чому, на жаль? Тому що, самі розумієте, нашим величезним бусом їздити цими тоненькими вуличками – це стрес, далі подерті машини, ну а інколи бувають і дзеркала. Та і в невеличких містах нам буває весело. Перекрили дорогу через аварію, тому зараз побачите, якою дорогою ми будемо їхати. Боже, ти тупо в міліметрах стоїш. Боже, це тут так постійно їхати, і ми не будемо. Знаю. Так, що вона... Ні. Біля стовба, так, іменно біля стовба. Що ми тут наробили? Тобто... Куди ми заїхали? Той, на Ренджі, а там ще один якийсь бус їде. Боже, ще жінка за рулем. Що показують, що ми падаємо? О Боже, щоб ви розуміли. Йопшель-мопшель, а як нам з цими роз... Тобто, що ми, може, і десь... Даванем. Це добре вчити. Щоб я не скотився.
There's nothing in this world more primal than my love for you. If you meet somebody else that's a rival, that much is true. Yeah, I know you said, baby, this is final. And I blame myself. All that's left of me now is a... Давай, Коль. Я так бачу, як Колі допомагає паркуватися. Заправилися. Заправилися, йдемо в Леклерк. О, дивіться, яке класне дерево. Біля нього треба обов'язково запаркуватися. Я тут, бачите, Колі показую. Добре, добре, молодець, молодець. Так, так, так. Давай трошки вперед, вперед. Добре, добре, молодець. Коль. Гарно, гарно запаркувався. Гарно. 5 балів за парковочку. Гарно запаркувався. Класно, що ти допомогла запаркуватись, правда? Ні. Ти би не зміг без мене заїхати, ні? Ні, я не знав куди. Не знав, як не виїхати. Бачу. Не бачив паркінга, так? Але я тобі допомагаю оце з парковкою. Тобі повезло, звісно. Як ти тут без мене справлявся? Ну і приїзд до Італії розпочався в нас Макдональдса. Завтра, нагадую, в нас розрузка в Римі. Думаю, буде весело, оскільки розгружатися будемо в центрі міста. А чи знали ви, що Макдональдс в кожній країні відрізняється смаком? В Італії досить непоганий, а ось Франції, напевно, що найнесмачніший Макдональдс. Завжди, скільки разів ми б не замовляли, їжа холодна та взагалі чомусь без смаку. Ось, наприклад, в Італії картоплю фрі поливають сиром та додають бекон. В жодній країні Європи я ще такої подачі не бачила. Виглядає досить непогано, оригінально, по-іншому та відрізняється від інших країн. Але смак мені чомусь не зайшов. Цій каденції будемо заїжджати в усі Макдональдси в усіх країнах, в яких ми будемо. Тому, друзі, дивіться наші відеовлоги, думаю, буде цікаво. І в березні місяці ми з Колею будемо важити десь біля 100 кілограмів. Ну і наш нервовий ранок розпочався. Знаходимося ми майже в старій частині Риму, декілька кілометрів, і зараз буде розгрузка. Ось такими тоненькими дорогами нам потрібно проїжджати. На жаль, найцікавіший момент не вдалося мені відзняти. Як бачили, спереду поліція допомагала регулювати рух та усім проїжджати. Зрозуміло одне, в великих містах є правило – головне – не перекривати рух. Саме в цій вуличці ми проїхати взагалі не могли, але поліцейські нам допомогли. Ну, вийшов там один нюанс, який розповідати не буду, але для поліцейських то було неважливо. Головне, щоб ми не перекривали рух і проїхали далі. З тими нервами я й забулася, що я знімаю відеовлоги, що планувала зняти розгрузку в центрі Рима. І згадала аж про свій телефон, коли ми приїхали в Франці. Та зупинилися вечеряти. І по традиції показую вам ще один французький паркінг. Шоста вечора, як бачите, Франції ще не темніє. І так, ми прислуховуємося, дотримуємося серйозної зараз дієти. Тут зразу пише, бачите, жарите свиню і зразу пише, що ви свиня, якщо ви це з'їсте жирне. Давай краще вийдемо, подивимось, я теж хочу. Так, тут у нас обмеження, пише. Любі друзі, пише 3 метри. Дивимось, чи ми проїдемо, чи не проїдемо. Йду наперед, допомагаю Колі проїжджати, щоб ми не залишилися без верхньої частини буса. І скажіть мені, будь ласка, як після цього можна довіряти Google Maps і ось цим знакам? Це єдина дорога, якою ми могли проїхати, і якби ми все-таки послухали, я не знаю, як би ми об'їжджали і скільки часу втратили. Так, а що тут твориться недалеко Монпельєра? У нас вже доходить тиждень до кінця, п'ятниця, і щось горить. Чи це не... Може, це ті, що мітингують, Коль? Тракторист? Це конкретно щось говорить? Що це санкція? От такі бувають пробки Франції. 50 кілометрів, які можна проїхати. Ну, не
за півгодини. Ми проїжджаємо за годину. От так. І Коля каже, що це дуже добре, якщо ми так приїдемо. Ну, що ж зробити? Але добре, що сьогодні п'ятниця, завтра в нас субота. Ну, так що... Стояти. Ну так, вже можна було стояти і випити вино, алкашня така, от, відпочивати, але ми ще працюємо. Дякуємо, друзі, за перегляд, за те, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк і зустрінемося з вами у наступній частині.